Кожен третій мешканець прифронтової Авдіївки потребує гуманітарної допомоги. Околиці міста під постійними обстрілами, подружжя нежутів мешкає на одній з таких вулиць. Протягом всього воєнного конфлікту пенсіонери жодного разу не полишали домівку. Історію продовжать наші кореспонденти. Від снарядів подружжя нежутів рятується ось в цьому підвалі. Запаси газу, води завжди на місці. От кірка, лопата. А якщо засипеть, то отриться. Їхня домівка на околиці прифронтової Авдіївки. Утеплять буду, одіяло вішать. Юрій Миколаєвич стільки разів міняв шибки, що вже збився з ліку. Смотрю, думаю, що таке чорне пятно на огороді. Вот. А потім сусідка говорить, у мене, говорить, під дерево снаряд упав, на дерево вирвало і на друге дерево викинуло. До воєнного конфлікту подружжя годувало городина з присадибної ділянки та козяче молоко. Ну, красавець, красавець, красавець. Але через війну поголів'я довелося скоротити втричі. Траву косити не поїдеш нікуди, там воронок багато. Пійдеш пасти, слышиш, бахають, давай домой біги. Вони разом півстоліття їхнього міцного союзу не зруйнували ані біди, ані війна. Любов, чесність во всьому. Це мій такий принцип. Завжди був. Пенсіонери пригадують перший рік війни, коли кожен другий житель прифронтової зони опинився на межі виживання. Хліб будемо печ. Нежути були одними з перших, кого врятувала гуманітарна місія Ріната Ахметова. У Авдіївці пункт видачі наборів виживання працює вже п'ятий рік. Допомогу сюди, як і в десятки населених пунктів Донбасу, доправляють регулярно. Помощь є помощ. Ринат Леонідович, він молодець, звісно. Вот. Як говориться, серце в нього все-таки хороше. У нас би побільше таких людей. За час роботи гуманітарного штабу найбільшого проєкту благодійного фонду Ріната Ахметова жителям Донбасу видали вже більше 12 мільйонів продуктових наборів. Урятовано понад мільйон життів. Наталія Лоба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв. Деталі.